Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. Тридцять жителів Городецького району сьогодні протестували Хмельницькій ОДА проти закриття Борщівської школи. 9 угод на закупівлю газу за літніми цінами на опалювальний сезон підписали у Хмельницькому. Соціально-мистецький проєкт «Сяйво дитинства» вперше відбулося сьогодні під відкритим небом у рамках фестивалю «Республіка-2019». 30 жителів Городоцького району протестували сьогодні проти закриття Борщівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Вони зібрались в Хмельницькій ОДА. Мати учня цієї школи Олена Величка розповіла, спочатку вони вийшли на мітинг в городок, почекали міського голову з 10 ранку до 13, далі поїхали в Хмельницький. Далі Анастасія Збродова. Петро Величко розповідає, з першого класу ходив до Борщівської школи. Переходити в Турчинецьку, яка в сусідньому селі, каже, не хоче. У нас в селі є свій стадіон, ми туди ходимо в футбол грати. Там немає гуртків, дивіться, от ми їздили з ними на змагання, ми вигравали перші, другі місця, а вони треті, четверті тільки вигравали. Вони так не вигравали, хоч у них є спортзал, а в нас немає спортзалу, ми вигравали. Мати учня Борщівської ЗОШ перших-других ступенів Олена Величко каже, в Турчинецькій школі почали робити ремонти після того, як жителі почули про закриття одного з навчальних закладів. До того, поки було не закриття шкіл, там такого капітального ремонту не було. В нашій школі були туалети вже 10 років, там туалети всередині не були. Аж в прошлий рік там зробили ремонт туалетів, провели воду до школи, поставили твердопаливний котел, хоча б в нас вже він був давно. У мене 5 дітей, які навчаються всі, є вже шкільного віку, всі навчаються в Борщівській школі. Діти категорично проти, щоб вони десь йшли навчатися в іншу школу, також вони, навіть порушена на них психіка. Бо мама, якщо ми підемо в другу школу, зараз будуть другі діти будуть цькувати. Городоцький міський голова Василь Підлісний розповів, минулого року депутати розглянули питання щодо оптимізації шкіл. Тоді, каже, вирішили закрити Борщинецьку школу. Враховуючи прохання батьків, вчителів, ми просто-напросто понизили її в ступені. Батьки просили залишити школу. Школу ми залишили. На території Старостинського округу, додає Василь Підлісний, працює Турчинецька і Борщівська школи. У Турчинецькій, каже, був зроблений ремонт, тому запропонував батькам учнів Борщівської школи перевезти дітей до Турчинецької. Додає, вести на навчання будуть шкільні автобуси. Турчинецька школа, на яку було виділено у 18-му році 500 000 гривень, вона має і спортивну залу, ну і ті всі вимоги, які є на сьогоднішній день. Чому стало дане питання так? Тому що з 5, 6, 7, 8 і 9 класи з 5 класів 3 неповних і в Борщовецькій школі, і 3 класи неповні в Турчинецькій школі. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької області Олег Фасоля каже, Борщівську школу не закриють, а знизять ступені, тобто будуть перші-четверті класи. Має бути міцна матеріальна база через те, що сучасних дітей, які постійно сидять в телефонах, всі мають практично комп'ютери вдома. Навчити просто так без сучасної бази неможливо. 10 хвилин слухаємо балабойську. Що ви по факту сказали? От про одну чи про другу школу? Що ви тільки що сказали людям? Мене внука сидить біля мене, вона кінчила 4 класи з похвальною грамотою. А скажіть мені, скільки в Турчинецької школи вийшло хоч одна дитина з похвальним листом? Заступниця голови Хмельницької ОДА Світлана Павлишина розповідає, що вони не можуть повпливати на рішення депутатів Городоцької міської ради. Будемо звертатися із листом, але з листом знову ж таки до сесії Городоцької міської ради, щоб вони довивчили, щоб вони прийняли відповідне рішення. Олег Фасоля додає, цьогоріч по Хмельницькій області 27 шкіл знизять ступені. З них 2 закриють, 648 готові до навчального процесу. Анастасія Збродова, Володимир Зінчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Соціально-мистецький проєкт «Сяйво дитинства» вперше відбувся під відкритим небом у рамках святкування фестивалю «Республіка». Це уже 5-й фестиваль, який відбувається в Хмельницькому. Про це повідомив голова Всеукраїнської організації інвалідів «Союз організацій інвалідів України» у Хмельницькій області Анатолій Савчук. Далі у сюжеті Андрія Гуменного. У фестивалі
фестивалі «Сяйво дитинства» взяв участь 110 учасників. Із 12 місць України, розповідає голова Всеукраїнської організації інвалідів, Союз організації інвалідів України Хмельницької області Анатолій Савчук. За пропозицією Андрія Зуїна ми вийшли вже в рамках фестивалю «Республіка». Такий перший крок, соціальний день сьогодні. І будемо спробувати молоді таланти, які будуть показувати людям, що вони такі самі, як і всі решта людей. Сестри Тетяна і Юлія Парабанова в Хмельницькому вже втретє. Музика – це все наше життя, тому що якщо погано, якщо добре, ти можеш послухати музику і тобі стає на душі легше. Учасниця фестивалю «Сяйво дитинства» Марія Марцюк в Хмельницькому вперше. Дівчина каже, танцює, аби надихнути інших людей. Ми хочемо людям показати, що ми можемо танцювати, і щоб вони також не здавалися, і виходили з домів, і продовжили своє життя дуже класно, весело, активно. I'm gonna get that rhythm back. У Вероніки дідюка аутизм. Її мати говорить, дівчині дуже подобаються ці танці. Вероніка займається танцями і хоче показати свій талант. Готувалися дуже довго, тому що це багато репетицій, тренувань, але результат того вартий. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Локація для людей з інвалідністю, наметове містечко та мистецькі змагання. Все це цьогоріч облаштували для проведення фестивалю «Республіка». Як сьогодні відбувалися завершальні приготування, за кілька годин до відкриття триденного фесту бачив Андрій Гуменний. Дебютував фестиваль «Республіка» в Кам'янці-Подільському у 2011 році. В Хмельницькому відбувається вже вдруге. Але цього разу він буде усі три дні безкоштовним. В рамках фестивалю заплановані майстер-класи і лекції, розповідає організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. У нас багато буде заходів, пов'язаних з екологією, купа майстер-класів, купа різних лекцій. От на цій зоні, це зона громадських організацій. Потім, крім концерту, буде музика електронна, сам цей фестиваль різдлярів. І вперше в Хмельницькому ми робимо на «Республіки» один день інклюзивної музики. Так ось, цього року в рамках фестивалю відбудеться змагання резблярів по дереву. Хмельницькому такий виїзний захід вперше, каже організатор змагань Олександр Жубержицький. Перше виїзне змагання. Тематика нашого змагання – це казки та перекази Поділля. Кожен скульптор професійно працює над своїм задумом, втілює його в життя. У змаганнях бере участь 10 учасників. Кожен до 1 вересня має завершити свій виріб, каже Олександр Жубержицький. Всі скульптури, що ви тут бачите, вони будуть дороблені, хтось буде їх випалювати, випалюється для того, щоб випалити волокна, відшліфувати, потім скрити захисними матеріалами для того, щоб скульптура довше зберігалася, і будуть всі передані в парк міста Хмельницького. До підготовки фестивалю було залучено 56 волонтерів, розповідає координатор волонтерів фестивалю «Республіка» Анна Левшун. Робота волонтерів розпочалась сьогодні з 9 ранку. Ось триватиме вона відповідно впродовж цілого дня. Наразі триває підготовка. Ось найбільше зараз, напевно, іде навантаження саме на бекстейдж головної та малої сцени та на хардворк. Виступи на головній сцені розпочнуться о 17:00. Андрій Гуменний, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 30 та 31 серпня з 22:00 та 1 вересня з 21:30 курсуватимуть додаткові нічні тролейбуси. Про це новинам на Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Їздитимуть тролейбуси за напрямками – мікрорайони Озерна через вулицю Зарічанську, в зворотньому напрямку через проспект Миру, Ракове, мікрорайони Гречани, Катіон через вулицю Інститутську та через Львівське шосе, мікрорайон Дубове. Тролейбуси за цими напрямками очікуватимуть в районі заїзду до парку «Молодіжний» на вулиці Степана Бандери. Вартість проїзду – 10 гривень, додає Віктор Паламарчук. 9 угод на 15 тисяч кубометрів газу уклали на закупівлю блакитного палива за літніми цінами на опалювальний сезон у Хмельницькому. Про це розповіла начальник Центру обслуговування клієнтів акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Ірина Решетнік. За її словами, угоду можна заключити до 25 вересня. Сама процедура укладання угоди становить від 5 до 10 хвилин. Нагадаю, 23 серпня обласні збутові підприємства газу запровадили акцію енергозбереження, яка передбачає можливість закупівлі газу за літніми цінами з подальшим використанням в опалювальний сезон.
Економіст за освітою Наталія Ряжак саме уклала угоду на закупівлю газу з елітними цінами на опалювальний сезон. За словами Наталії, у неї трикімнатна квартира площею 120 квадратних метрів з індивідуальним опаленням. Планую зекономити 25% коштів, додає жінка. Я порахувала, що я платила за зиму 1200 кубів газ. Це виходило мені десь 10 тисяч. Зараз я зекономлю 2,5-3 тисячі, це виходить 25%. За словами начальниці центру обслуговування, клієнтів акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ірини Решетнік, для укладання угоди на придбання газу за літніми цінами необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Угоду не може заключити абонент, у котрого є заборгованість за спожитий газ, додає жінка. Газ по акції сьогодні ми продаємо по ціні 5,99, але ця ціна не включає вартість транспортування та постачання газу. Це лише сам газ. В подальшому протягом опалювального сезону споживачі, які придбали газ по акційній ціні, будуть отримувати платіжки за транспортування та постачання газу. Сама вартість газу в платіжки вже включатися не буде, так як вони оплатили її попередньо. Найбільше від цієї угоди виграють абоненти з індивідуальним опаленням, каже Ірина Решетнік. Споживачі, які мають централізоване опалення, споживають газ у нас лише для споживань, для приготування їжі. Тому вони можуть придбати об'єм газу лише для приготування їжі. Зазвичай це невеликі об'єми на приготування їжі. Самі великі об'єми у нас йдуть на великі квартири, будинки, там, де є індивідуальне опалення і опалювальний сезон, витрати дуже значні. Якщо абонент не використав усього закупленого газу, ця переплата залишається на його рахунку, каже Андрій Левицький. Обмеження, які встановлені на придбання цього газу, це 25 тисяч метрів кубічних. Тобто це максимальна цифра, на яку можна, скільки можна придбати цього газу. Ця акція діє до кінця опалювального періоду. Якщо людина закупила цього, бо багато виникає питань, да, можливо, я стільки не куплю, в мене лишиться. Коли він використав всі обсяг газу по кінцю опалювального періоду, і він всі ці гроші не використав, у нього лишається переплата, і цю переплату він вже може використовувати, ну, безпосередньо так, як використовував далі, в поточному якби, місяці, по поточній ціні за спожитий газ, який він там вже спожив в квітні, в травні і тому подібне. Андрій Левицький додає, газопостачальна компанія, яка закуповує газ за літніми цінами, таким чином хоче збільшити розрахунок за спожитий газ та зменшити кількість боржників. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За словами прес-секретаря акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Лесі Андрійко, в області 406 тисяч споживачів газу, з котрих 80 тисяч 719 людей користуються лише газовою плитою, 35 тисяч плиткою і газовою колонкою і 294,5 тисячі з індивідуальним опаленням. Художній фільм «Заборонений» на допрем'єрному показі у Хмельницькому представила творча група у повному складі. Серед них автори сценарію Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов, режисер-постановник Роман Бровко, виконавець головної ролі Дмитро Ярошенко та продюсер Артем Денисов. Геть окупантів з Праги! Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Це сцена спалення з офіційного трейлеру «Стрічки заборонений». Аби достоменно відтворити історію Василя Стуса, автори перевірили чимало фактів і поспілкувалися з тими, хто знав родину Василя Стуса і сидів з ним на зоні, каже режисер-постановник фільму Роман Бровко. Взяли повністю матеріали справи суду, і що там було сказано без перекручування, без зміни, без якихось там, ну, скажімо так, без підміни понять ми її зробили. Тому вона є фактично в документальній манері. Там дуже творчо було і важко робити, тому що зазвичай в кіно, да, є художнє бачення, художня інтерпретація, якось там. А тут довелося, ну, от слово в слово достовірно така собі вийшла сцена реконструкція подій. У головній ролі дисидента-шестидесятника – актор Дмитро Ярошенко. Був досвід в театрі, я грав 4 роки у виставі за британським автором письменника, в'язненого в тоталітарній державі, якого після вбивають. Там, ну, ми грали дуже багато кожного місяця цю виставу, і я переніс деякі технічні речі і, ну, також техніку занурення в ці переживання переніс до фільму. Автори сценарію Сергій Дзюба і Артемій Кірсанов за фільмом написали і книгу. Кажуть, вони між собою різняться, хоча і сцени подібні, але книга повніша. Та доповнюють, що початкова назва стрічки була інша. Так вийшло, що вони співпадають тільки в якихось моментах біографії Василя Стуса. Ми створили таку легенду, в якій теж фігурує збірка «Птах душі», яка зникла, і тому фільм називався «Птах душі».
От потім він став називатися просто Стус, а потім вирішили для того, щоб це не зовсім про Стуса, це про людей, теж які його оточували, шістдесятників. Тому це такий заборонений час, заборонена доба. І тому і він серед них заборонений все життя, і ті, хто поруч з ним, вони теж стали заборонені. У фільмі використано багато київських натурних об'єктів. І тюрма була знайдена в Київській області. Бережанська виправна колонія, каже продюсер фільму Артем Денисов. Бюджет фільму склав 38,1 мільйон гривень. 50% профінансувала держава, Держкіно. І 50% – це інвесторські кошти. На допрем'єрний показ прийшов і хмельничанин Кузьма Матвіюк. Один із тих дисидентів, хто сидів у таборі разом із Василем Стусом. Це були 1973-1976 роки у зоні у Мордовії. Так, він писав вірші. Їх забирали і знищували. Так що єдине джерело було – це ми переписували, ховали. Переховували, і я переховував. Були навіть деякі курйози з переховуванням цих віршів. І потім потім кому давали побачення, або хто звільнявся, то він ці вірші вивчав на пам'ять. І тоді відтворював і таким чином. У широкому прокаті стрічка «Заборонений» стартує з 5 вересня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре.